Яка ситуація із переправами через Дніпро і через Інгулець? Маю на увазі постійні переправи, мости. Чи стоїть завдання їх знищити повністю? І чи вони зараз мають, бодай, якусь пропускну здатність? Сили оборони не руйнівники. Ми руйнуємо плани ворога. Ми не нищимо нашу інфраструктуру, тому що хоч вона в окупованій території, вона наша. І нам ще її відновлювати і використовувати в майбутньому. Тому ми створили непроїзними ці маршрути для того, щоб вони не були використані проти нас. Але наразі навіть ті ж самі пабліки пропагандистські, рашистські повідомляли про те, що використання їх можливе, але з великим ризиком для життя. Тобто вони продовжували використовувати те, що неможливо використовувати, внаслідок чого відбулись певні руйнування, які можна було побачити навіть на знімках з космоса. Ворог також намагається навести тимчасові переправи, паромні чи понтонні. Яка їхня ефективність і чи вдається їх знищувати? Вони так само перебувають під нашим вогневим контролем, і всі ці місця, там, де ми це вони намагаються налаштувати, не може бути використані, оскільки вони уражені нашим вогнем так само сильно, як і стаціонар. Я бачу інформацію про те, що ворог також намагається налагодити логістику за допомогою вертольотів через авіацію, перевозити якісь вантажі через Дніпро. Наскільки цей крок ефективний, на вашу думку? Цей крок не дуже ефективний, оскільки він не може бути постійно використовуватися, оскільки це не ті обсяги. Перше, по-друге, це неможливість підтягувати важкого озброєння, хіба що якоїсь кількості боєприпасів.